ведмедик. На морішку серед двора гуляло дітвора. Гостинчики переглядала, що матінка понадавала. «Нум, у медведика гулять!» – сусідній хлопчик став казати. «Нум, нум!» – всі почали кричати. «Ведмедиком лежати буду я!» – вигадує хлоп'я. «Гарчатиму на вас, мов хочу похапати. А ви кажіть мені, ведмедику, цить-цить!» «У рот гостинчики потрошечку кладіть!» Послухали, усі докупи збились і у ведмедика гуляти заходились. Лежить ведмедик і гуде, а дітвора у рот йому кладе потрошку та по половинці. Подавали всі гостинці. «Тепер ви кидайтесь ведмедика побить!» Навчає хлопчик. «Віточки беріть!» І діти віточки побрали, ведмедика ганяти стали. Ведмедик хитрий скік да скік, туди-сюди і сміючись утік. Ведмедика нема, гостинчики пропали, і діти матері жаліться стали. «Ведмедик маму обдурив, гостинчики поїв, а в оченятах слізочки блищали. А нащо ж ви йому давали?» – сказала мати їм. «Так вам і слід дурним, ото з дурлигою не знайтесь, і у ведмедика не грайтесь!» Так іноді і ми, як дітвора, дуріємо ніде правди діти, ведмедикам надаємо добра, а самі плачемо, як діти».